Добрий день, слава Україні і смерть ворогам! Вітаю вас у проєкті «Колесо історії». І з нагоди світової прем'єри фільму «Наполеон», не дуже такого собі фільму, але тим не менш дуже зачетної історичної фігури, ми з вами продовжуємо огляд життєвої біографії Наполеона. Ну і паралельно згадуємо про те, що нам показав сер Рідлі Скотт у своєму фільмі, а що не показав. В основному про те, що не показав. Минулого разу ми залишили Наполеона на початку подій Французької революції, коли він от у фільмі він бачив страту Марії Антуанетти, насправді цього не було, але він бачив насправді штурм палацу Тюйлері, королівського палацу, де до останнього бились швейцарські гвардійці, потім над їхніми тілами натовп революціонерів просто таки, ну, якщо можна сказати, гвалтував їх. Наштрикали голови на списи, і Наполеон тоді сказав, Наполеон, прихильник революції, нещодавно він був корсиканським сепаратистом, тепер він прихильник французької революції і французької ідеї. І він говорить, революціонер, говорить, якби у мене була артилерія, а він артилерист, то я би показав цим каналіям. Каналі, якщо що, це собаки. От тут вже дивно, тут така дихотомія в його характері. З одного боку він підтримує події французької революції, з іншого боку він ненавидить натовп. І оця дихотомія, це певні протиріччя в його характері, його комплекси, котрі посіяні були в ньому його матінкою, його дитинством і навчанням в Королівському військовому ліцеї, дуже престижному, але там його постійно були представники великої родовитої аристократії, він хоча сам дворянин, але який селюк, корсиканець. Оце потім дуже сильно здвине йому кукушку, але про це ми будемо говорити пізніше, набагато, коли він стане вже імператором. Поки що він молодий лейтенант, артилерист. Він уже встиг посидіти у тюрячці на Корсиці, де він розійшовся із місцевими сепаратистами. Ще донедавна він сам був сепаратистом, тепер він прихильник французької революції. Він повертається у французьку армію. Він наполягає на тому, що там на Корсиці йому дали звання підполковника Національної корсиканської гвардії, але йому не підтверджується це звання. Його поки що залишають лейтенантом, але невдовзі таки роблять капітаном артилерії. Це вже робить його не король, а, власне, революційний уряд. Ну, той самий Робеспьєр, про якого ми також будемо говорити. І його посилають от на першу таку битву, де він себе проявив. Його посилають на штурм фортеці Тулон. Тулон – це фортеця на півдні Франції, ну, власне, місто-фортеця, місто-порт. Там засіли роялісти, і їх підтримує англійський флот. А це, власне, сам Тулон облягли французькі революційні війська. І, до речі, там один з генералів командує, а іншим командувачем, запам'ятаємо це прізвище, був такий собі Баррас, представник революційного конвенту в цій тулонській армії. І от туди капітаном-артилеристом, капітаном артилерії направляється молодий Наполеон. У фільмі Рідлі Скотта він приїжджає туди таким собі обірванцем, і він дійсно був на той час обірванцем, голодранцем, він був незаможним, він уже забрав з Корсики свою сім'ю, йому нема за що утримувати її сім'ю. Плюс борги батька за той грант на шовковичний розсадник, котрий потім відізвав корсиканський уряд, і це страшним боргом сіло на всю сім'ю. От тому мені сподобалось, коли в Тулон капітан у Рідлі Скотта Бонапарт приїжджає, ну, таким не дуже. Видно, що у людини дуже велика матеріальна скрута. Але якраз під Тулоном Наполеон проявляє себе, ну, не те, що на всі 100, а на всі 150. У Рідлі Скотта показано, що він там особисто лізе на стіни. Ну, це не справа капітана-артилериста, капітана артилерії, лізти особисто на стіни. А він, до речі, під Тулоном проявив себе
себе саме як капітан артилерії. Він дуже талановитий артилерист. Що відбулося? Він прибув туди кілька днів, подивився, що там, хто, як, хто, де, хто в кого стріляє, які позиції, і приходить до генерала, котрий командує облогою, і говорить: а знаєте, пане генерал, а у вас тут все не так. От що б зробив нормальний генерал на місці, коли до нього приходить якийсь капітанішка і говорить, що ви тут неправильно все робите? Ну, певно, що розвернув би і послав за певним напрямком. Але генерал, от дивна річ, сказав: ага, ти вважаєш, що щось не так? Ну, зроби, щоб було так. І, власне, саме Бонапарт, його артилерія змінює хід битви під Тулоном. Що там відбулося? Отже, в самому Тулоні сидять роялісти, їх облягає французька армія, але облога неповна. І головне, що на допомогу обложеним приходить англійський флот, і англійський флот поставляє туди припаси, боєприпас, продовольчі припаси, боєкомплект, живу силу. Тобто облога неповна. І Наполеон говорить: замість того, щоб лізти на стіни, зараз я все зроблю своєю артилерією. Він переобладнує позицію і починає просто таки валити англійський флот. Англійському флоту стає набагато тяжче поставляти ресурси обложеному в Тулоні гарнізону. Для цього Тулон – це на півдні Франції, це, як часто буває, коли місто-порт, то воно знаходиться у бухті. І от на одній стороні цієї бухти стоять позиції Наполеона, на іншій стороні бухта – форти англійської артилерії. Англійська артилерія починає, розвертається теж на позиції артилерії Наполеона, починається артилерійська дуель, і в цій артилерійській дуелі Наполеон перемагає, ну, завдяки своєму таланту, завдяки своєму глазоміру, завдяки тому, що він кращий капітан, ніж якийсь там капітан англійської артилерії. Більше того, вони кілька днів довбають англійські позиції просто таки цілодобово. І потім оці два форти, де знаходиться англійська артилерія, беруть. І все, англійський флот тепер просто під нищівними залпами знаходиться. Відбувається нарада в англійському, англійський адмірал проводить нараду, і англійські офіцери приходять до висновку, що у них немає іншого варіанту, ніж евакуюватись. Відійти, тому що їх просто знищать. Тим більше, що, здається, 9 англійських кораблів Наполеон вже потопив. От, а зайняти якісь інші сухопутні позиції, вони приходять до висновку, що просто немає такої можливості. І англійський флот робить останнє, що він може зробити. Він евакуює з обложеного Тулона англійський гарнізон і значну частину мирних жителів. І от після того, як Тулон залишається без головного, без підтримки англійського флоту, який просто таки відігнав Наполеон, він залишається з послабленим гарнізоном, він вже не має сил, у нього не залишається чинити от той спротив, який був щойно, і його не могла взяти французька армія. Тепер французька армія бере його просто таки отак, і до того ж, саме наполеонівська артилерія просто розносить одну із стін Тулону, і в цю вибиту дірку Наполеон, він роздобув десь коня. І в чому тут треба зрозуміти ту епоху? Чим важливі ті війни і ті битви? Це можливість проявити себе на полі бою, тебе помітять і тебе підвисять, що і відбулося з Наполеоном. Тому, хоча він, власне, автор цієї перемоги, далі цю перемогу припишуть не йому. Але він робить дуже грамотний крок. Він, хоча і він капітан артилерії, він сідає на коня і скаче у ту дірку в щойно вибитій Тулонській стіні. І він входить у місто третім. До речі, під ним дійсно вбивають коня, як і у фільмі Рідлі Скотта. Він до того ж примудряється взяти в полон англійського офіцера, але йому проткнули стегно шпонтоном. Ну, відбулася рукопашна сутичка. Але все ж таки по якимось драбинам на стіни Наполеон, як рядовий гренадер, не ліз. Він пішов у близький бій для того, щоб проявити себе, і це було помічено. Тому що отой Барас, представник конвенту, от якраз помічає Наполеона,
все ж таки перемогу під Тулоном приписують отому генералу, котрий дав можливість Наполеону проявити себе, але Наполеона теж помічають, його підвищують до рівня бригадного генерала, і, власне, він повертається в Париж. Він ще бере, ну це така епізодична ситуація, він побував в італійській армії, це йому потім знадобиться, він побачив, як там ведуться бойові дії. Його збираються послати у Вандею, але піхотним генералом він каже: «Вибачте, я генерал артилерії, дайте мені постріляти із великих стволів, а не який, я не піхотинець». От, його все одно намагаються послати у Вандею. Вандея – це роялістський регіон у Франції, де який чинить спротив, шалений просто такий спротив революціонерам. От, і для того, щоб не їхати у Вандею піхотним генералом, Наполеон говорить, що він, знаєте, є хворий. Його посилають на ВКЛ. Його звинувачують в тому, що він ухилянт, і позбавляють звання бригадного генерала. Але він користується з своїми політичними зв'язками, а у нього вже виникають політичні зв'язки через отого самого Бараса, котрий фактично стає його покровителем. І, до речі, Наполеон приятелює з братом молодшим самого Максиміліана Робеспієра, Огюстеном Робеспієром. Вони фактично приятелі. Це йому потім пригадають, коли будуть вдруге саджати на тюрячку. От, його потім відновлюють у званні бригадного генерала. Ну, щось от таке от відбувається. Ну, політика. Але головне, що доки оце все Наполеона то умовляють їхати у Вандею, то звинувачують в ухилянстві, забирають звання, повертають звання. Він цей час перебуває у Парижі, і виявляється, що в найпотрібніший момент, на момент роялістського повстання, котре відбулось у самому Парижі, Наполеон сталося так, що залишився єдиним генералом артилерії на весь Париж. Тому що придушенням роялістського бунту, роялістського повстання, знову ж таки, командує отой самий Барас, але йому потрібен генерал у полі. І проти повсталого натовпу, ну, зазвичай у фільмах показують, що йдуть якісь білошвейки з вилами, якісь міщани. Ну, вибачте, на той час Франція постійно вела війни, і серед прихильників роялістів було дуже багато військовиків. І роялістська змова, там якісь показують часто у фільмах, як, до речі, у Рідлі Скотта, такий неорганізований натовп, їх було, на хвилиночку, мінімум 25 тисяч. Це величезний натовп. І рахуючи, що там було багато військовиків, то це повстання було дуже серйозне. І у Наполеона посилають у поле, тобто на вулиці Парижа, розігнати цей організований натовп. У нього немає артилерії. І тут проявляє себе людина, котрою, до речі, немає чомусь у фільмі Рідлі Скотта. Надалі один із знаменитих наполеонівських маршалів, такий собі Мюрат. Красень. 190 сантиметрів зріст. У Наполеона, нагадаю, 165, трошки менше. Наполеон зовсім не був карликом, він був середнього зросту на той час. Так от, Наполеон знає, де знаходяться гармати. Треба пробити через позиції роялістів. Він посилає Мюрата на чолі невеличкого загону. Мюрат робить блискучий і дуже хоробрий рейд, захоплює ці гармати, привозить ці гармати до Наполеона на вулиці Парижа. Наполеон, от це у фільмах, в усіх про Наполеона, в тому числі у Рідлі Скотта, показано дуже добре, дає залп із гармат і просто розносить натовп роялістів, і таким чином цей заколот придушений. Наполеон стає героєм. Він рятує революцію, йому дають дивізійного генерала. І тут відбувається важливий момент, і знову ж таки згадуємо про покровителя на той час Наполеона Бараса, котрий був представником революційного конвенту при облозі Тулона, котрий, він генерал, до речі, котрий очолював оцей розгін роялістських повстанців, але фактично його руками був Наполеон, котрий на вулицях Парижа особисто командував от розстрілом цього натовпу, але фактично начальник і керівником Наполеона був Барас. І чи то у нагороду за оцю, за заслуги перед революцією, чи хто його знає чому, але відбулася така ситуація. У Бараса була коханка,
Жозефіна Богарне. Ось так виглядала ця пані. Вона на 6 років старше 25-річного Наполеона. У фільмі Рідлі Скотта цього зовсім не помітно. Це страшенний міскаст. Але що відбулось? Жозефіна Богарне – аристократка. Її революціонери під час, власне, того знаменитого якобитського терору арештовують. Її чоловіка обезголовлюють на гільйотині, вона теж чекає смерті. Але що цікаво, доки вона сиділа у Бастилії і чекала смерті, у неї прямо на тюрячці стався роман з одним із арештованих інших генералів. Вони там тейво, я просто страшенно дивуюсь тим порядкам, які царювали у революційній Бастилії. От. Але там, от, виявляється, були такі умови, що міг закрутитись роман і цілком реалізуватись. Але то таке, це деталі. Що найцікавіше, Жозефіну таки відпускають врешті-решт. От, вона аристократка із багатого роду, але статків у неї, зрозуміло, під час революції вже не ті, їх фактично нема. Вона край зубожіла, вона стає фактично куртизанкою, вона переходить із рук в руки, і на певний час її бере до себе от той самий Барас. Він поселяє її у такому пристойному палаці, опікується нею, опікується її дітьми, ну і при цьому вона його коханка. І чи то вона йому набридла, чи то він вирішив якось відзначити Наполеона. Більш того, за цей час, от після виходу з тюрячки до от цього моменту, Жозефіна стає такою собі зіркою паризької тусовки. Ну, рахуючи, що вона там ще з рук до рук переходила, от, то, але вона користується цим з розумом. Вона встановлює політичні зв'язки. Тепер вона може на щось впливати, вона може комусь щось підказати, там, прошепотіти на вушко в потрібний момент. І оце все такі речі. Тобто вона стає, ну, такою собі доволі впливовою особою, як для жінки на той час. І от Барас, певно маючи щось тобі на увазі, знайомить її із Наполеоном. Наполеон у Жозефіну закохується одразу. Чи закохана була Жозефіна у Наполеона? Те, що він був від неї без тями, причому протягом усього життя, навіть після розлучення, це вже доведений факт. Тут історики не сперечаються. Історики сперечаються про те, чи кохала Жозефіна Наполеона, рахуючи, що вона, ну це ніякий не спойлер, вона потім йому зраджувала і зраджувала неодноразово, він їй весь цей час все прощав, ну спочатку навіть просто не хотів і відмовлявся вірити в те, що вона йому зраджує, але то таке. От, чи любила Жозефіна Наполеона, ну, ніхто не знає. А вже саму Жозефіну ми не запитаємо. Але відбувається роман, хоча вона вважає його, і це прилюдно не один раз демонструвала, ну, таким собі селюком. А він дійсно корсиканський селюк, хоч уже на той час і дивізійний генерал, і робить такий собі непогану кар'єру. Він близький друг Огюстена Робеспьєра. За кілька місяців після їхнього знайомства вони одружуються. Да, що відбувається за цей час? От якраз з тим самим Огюстеном Робеспьєром, знаєте, що планує Наполеон? Пригадаємо, він з маличку дуже багато читав. Одним із його улюбленців був, ну, безумовно, Олександр Македонський. І Наполеон, ще як пішов на військову кар'єру, він, знаєте, що почав планувати? Поход на Індію. Усього лише. Ну, тому що, от, як Олександр Македонський. І виходить, на певний момент сталося так, що це вже ніяка не дитяча мрія, а це от вони з Огюстеном Робеспьєром обговорюють це як цілком собі реальний проєкт. І планує, і Наполеон планує йти на Індію не континентом, а через море і далі на Єгипет, і вже звідтіля, через Босфор, Дарданели, вибачте. От, головне, що це англійська сфера інтересів, а Індія – це взагалі-то англійська колонія. От, і це удар просто таки по Англії. Вони таким чином планують підірвати ресурсні можливості Англії, головного ворога спочатку революційної, а потім і наполеонівської Франції. От, в тому числі Наполеон
в цю кампанію включає і захоплення Італії. Це от скоро йому вже знадобиться, але тут відбувається термідоріанський переворот. І Наполеона, як близького друга Огюстена Робеспьєра і загалом-то революціонера, кидають вдруге в його житті на тюрячку. Але перший раз він сидів на тюрячці на Корсиці. Але що таке термідоріанський переворот? Це коли помірковані революціонери скидають з влади революціонерів радикальних. Ну, того самого Робеспьєра, котрий чинив якобинський терор. Ну, тому що вже досить терору, Франція просто захлинається в краї, гільйотина працює цілодобово, там страшні речі відбуваються. Один кат помер від розриву серця прямо на ешафоті, коли йому довелося одна за одною стратити малолітніх доньок, там щось 3-4-5 років, обезголовити якогось аристократа, він просто цього не витримав. Ну, це для ілюстрації, що таке революційна Франція на той час. Прикол у тому, що Велика Французька революція подарувала нам термін «права людини». Парадокси того часу. Так от, за зв'язки з оцими радикальними революціонерами, в першу чергу з братами Робеспьєрами, Наполеона кидають на тюрячку, він ходить під гільйотиною. От, а йому один із його колег, котрий теж разом із ним опиняється на тюрячці, пропонує тікати. У Наполеона вже є досвід втечі з тюрячки, він втікав з тюрячки на Корсиці. От, але знаєте, що робить Наполеон? Під страхом навіть гільйотини він відмовляється тікати. Тому що що означає втекти? Хоча там певно, що є така можливість. Що означає втекти? Це означає, по-перше, визнати свою провину, а по-друге, це означає крах подальшій кар'єрі. Як тільки він втече з тюрячки, все, у Франції він стає людиною поза законом. Це означає, що ну все, життя в тому сенсі, у прагненні влади. А Наполеон, він щойно відчув, ледь-ледь відчув оту владу, якою він потім буде протягом всього свого життя захоплюватись. І він буде купатись у неї. Він народжений для цієї влади. І він, з одного боку, ставить на важелі своє життя, з іншого боку, він ставить оці свої перспективи, усходжені до найвищих щабелів влади. От якою була ця людина. Вона була ладна ризикувати власною головою, але ледь-ледь відчувши присмак влади, він вже ніколи від неї у своєму житті не відмовиться. Наполеон пише якісь листи, він б'є, користується в усі усіма зв'язками, якими тільки може. Це, до речі, було ще до знайомства із Жозефіною. І це спрацьовує. На тюрячці він просидів усього лише щось там 2 тижні. І його відпускають. До влади приходить директорія. Одним із директорів стає от той самий Барас, котрий потім познайомить Наполеона із Жозефіною. І, можливо, зв'язок з Барасом також спрацював, тому що це вже було після Тулона. Але от Наполеона вдруге... Можливо, потім це знадобиться йому досвід чалитись на нарах, допоможе йому у встановленні контакту із Жозефіною, тому що та теж чалилась на радах, і знаєте оці розмови. А ти де сидів, скільки ходок, оце все. Вони обидвоє вже досвідчені ЗК. Таким чином, Наполеон вже в новому уряді директорії, користуючись зв'язком із Барасом, має можливість реалізувати свої плани. Більше того, один із генералів, познайомившись із Наполеоном, потім пише такі слова: «Дайте йому якусь посаду, бо якщо ви не дасте йому цю посаду, він її візьме сам». І Наполеона, ну от просто, щоб дати йому якесь доручення. В цей час Франція веде війну, чергова антифранцузька коаліція, друга, якщо не помиляюсь, головний військовий противник Франції, ну, безумовно, найголовніший противник Франції – це Англія, але противник Франції на континенті – це Австрія.
Австрія в тому числі окупувала Італію. Головні дві французькі армії ведуть бойові дії проти Австрії десь там на Рейні. Італійський фронт, він другорядний. І от командувати італійською армією, командувати оцим фронтом посилають молодого Наполеона. Це відбувається, якщо не помиляюсь, десь на третій день після одруження із Жозефіною. Недовго вони там були разом. І він їде командувати італійськими військами. Про італійську кампанію Наполеона ми поговоримо наступного разу. Єдине, що спойлерну, от Наполеон примудрився, от саме італійська кампанія – перша, тому що буде потім ще й друга, буде ще битва при Маренго. Але оця перша італійська кампанія вже відкрила Наполеона як неймовірно талановитого воєначальника, мало того, ще й неймовірно талановитого політика. Тому що під Тулоном він проявив себе як талановитий офіцер, а вже у Італії він проявить себе як талановитий командувач арміями, і талановитий політик, тому що він не просто так веде військові дії в Італії, він ще набуває собі політичного впливу і політичного авторитету. Але про все це ми будемо... Да, і до речі, саме в італійській кампанії він знайомиться із Масена, Ожено, Ланом. Всі вони потім стануть знаменитими наполеонівськими маршалами. Ну, не говорячи вже про те, що Мюрат, який завдяки своїй особисті... Мюрат був не дуже розумним, але він був дуже хоробрим і таким яскравим, красивим. Та, безумовно, що Наполеон бере з собою в Італію Мюрата, і от там він ураганить так, що потім у Францію він повернеться мало чи не політиком номер один. Потім директорія, корумпована, огидний уряд, буде думати, як позбавитись Наполеона, його пошлють в Єгипет. Про це ми будемо вже говорити теж наступного разу. Але от саме італійська кампанія відкриє всі військові таланти Наполеона, за нього будуть гинути. Саме там він здобуде оце лагідне прізвисько у своїх військах «Ля Петіт Капорель», «Наш маленький капрал», так його назовуть у військах. А чому? Не тому, що не за зріст його так назовуть, а за те, що він як який-небудь маленький капрал, він особисто наводить артилерію, він не боїться замарати свої ручки артилерійською сажею, артилерійським порохом. В деяких битвах він веде свої війська у бій особисто. Неймовірна італійська кампанія, як мені її не вистачало у фільмі Рідлі Скотта, а він взяв і не показав її. Ну, раз не показав Рідлі Скотт, то наступного разу про феєричну італійську кампанію Наполеона розкажу вам я. Вибачте за те, що беру на себе таку відповідальність. Обов'язково побачимось. Слава Україні!